Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Глядачів телеканалу ТВ4 в ефірі «Тернопільська погода». Як залишатися модними та при цьому почуватися комфортно? Зовсім просто. В цьому допоможуть дуті шарфи. Мода на об'ємні пуховики дала зелене світло новому тренду – дуті шарфи. Такі шарфи стануть стильною альтернативою кашеміровим зразкам. Носити їх можна із пальтами, із кардиганами, міді-спідницями та штанами. У п'ятницю, 20 листопада, по області буде хмарно. Місцями невеликий дощ та навіть мокрий сніг. Температура впродовж доби від 1 до 6 градусів. Цього дня також буде хмарно. Невеликий дощ, а вдень місцями мокрий сніг. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів, вдень 3-6 градусів тепла. Бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе та залишайтеся з нами на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».